У Китаї до незаміжніх жінок за 30 ставляться зверхньо, називаючи їх перебірки. Китайці вважають, що після 25 жінці складніше вийти заміж. І це зважаючи на те, що чоловіків на 50 мільйонів більше. Тому дві китайські компанії надали своїм співробітницям старше 30 років додаткову 8-денну відпустку. Передбачається, що в додаткові вихідні жінки спробують налагодити особисте життя. До того ж, у великих містах проводять масові побачення для тих, хто бажає познайомитись і створити пару. Адже в країні, як і у всьому світі, все більше жінок обирають кар'єру, аніж сім'ю. Щасливі люди працюють краще.